Мої вітання глядачам Академ ТВ в інформаційній програмі «Об'єктив» – огляд найважливіших подій. Останні новини від наших репортерів. 4 з плюсом. Віталій Шилов оцінив річну роботу управління капітального будівництва. Цей рік можна назвати як екзаменом моєї роботи за 4 роки. На повторне дослідження роботою сумських судмедекспертів знову зацікавилася прокуратура. Якщо сказати язиком КПК, який вже втратив чинність, порушена кримінальна справа. У січні наступного року має запрацювати автостанція по вулиці Першотравневій. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету міськради надано дозвіл на її відкриття. Будували автостанцію на місці колишньої стоянки біля будинку міського управління ОМВС з кінця травня. Потреба у ній виникла через перезавантаженість автовокзалу. Його пропускна здатність – 350 рейсів на добу. Фактично ж було 600. Нова автостанція на Першотравневій обслуговуватиме щодобово 80 приміських маршрутів і приблизно 1500 пасажирів. Одноповерхова будівля із залом очікування на 35 місць невдовзі доповниться кав'ярнею і крамницею. Оцінку 4 з плюсом поставив цьогорічній роботі міського управління реконструкції та капітального будівництва його очільник Віталій Шилов. Про виконані завдання та плани на рік майбутній – далі у сюжеті. Вже 4 роки очолює міське управління реконструкції та капітального будівництва Віталій Шилов. Нинішній рік, як зізнається чиновник, видався напрочуд важким, адже починався він із кредиторської заборгованості у 3 мільйони гривень. Управління виконало всі фінансові зобов'язання перед підрядними організаціями лише у кінці квітня. Тож на початку року, каже пан Шилов, було важко спілкуватися з людьми, яким винен гроші. Цей рік можна назвати як екзаменом моєї роботи за 4 роки. Незважаючи на труднощі першої третини року, за словами Віталія Шилова, задачі, поставлені на цей бюджетний рік, перед управлінням виконані на 90%. Зокрема, до Дня міста було встановлено нові тенісні корти, колонаду парк Лещинських, на Покровській площі реконструйовано фонтан. Об'єктом номер один у цьому році став стадіон у районі КРЗ, який було здано у визначений термін. Управління також підготувало проєктну документацію для інженерної мережі майбутньої льодової арени. Наступного року проєкт втілюватиметься у життя. Згадав Віталій Шилов і 12 дитячих майданчиків, зведених цьогоріч за депутатські кошти. Розчитались ми за ті площадки, які ми ставили, скажімо так, в сентябрі місяці ще, в сентябрі, в августі. Вот. І уговорили поставщика, що у нас ще в цьому році з'явиться ще одна дитяча площадка на вулиця Прокоф'єва, 36. Іще минулого року управління розпочало реконструкцію 30-ї школи. Тоді відремонтували перший поверх. Цього року тривали роботи на другому поверсі. У 2013-му візьмуться за третій. Крім того, розпочато реконструкцію спортзалу на вулиці Зеленко. Управління зробило свій внесок і у справу реконструкції театру Щепкіна, а саме мостило тротуарну плитку біля будівлі. До речі, за це управління досі винне підрядній організації близько 700 тисяч, а загалом заборгованість у 10 разів більша. На сьогоднішній день моє управління повинно підрядним організаціям порядка 7,5 мільйонів гривень. Тобто потихоньку ці гроші йдуть, але все-таки я думаю, що опять ми вийдемо на кредиторку з кредиторкою на 13-й рік. Отже, через затримку фінансових потоків і невизначеність перспектив міського бюджету, управління реконструкції та капітального будівництва на наступний рік наполеонівських планів не готує. За оцінкою пана Шилова, на 90% це будуть об'єкти, розпочаті у нинішньому році. Михайло Власенко, Микола Ніколаєнко, АТВ. Що з'ясовується обставини написання висновків судмедекспертами по справі Олексія Ходакова, як знову робота для прокуратури? Ми вже висвітлювали випадок, який стався у жовтні минулого року в районі вулиці СКД, коли підпита компанія відкрила стрільбу з пневматичного пістолету по вікнах сусіднього будинку. Постраждало 4 квартири. З самого початку слідство міліцією велося безвідповідально, за що дехто з оперативників отримав догани. Кілька місяців триває судовий процес. Щоб з'ясувати небезпечність таких пострілів, в експертів запитали. Чи могли постріли призвести до тілесних ушкоджень взагалі? І
І чи могли б оці постріли привести до тілесних ушкоджень на відстані того, що було у нас між домами? Однак експерти, яким було доручено провести дослідження, зовсім не поспішали з роботою. Суд виніс двічі цю постанову, спочатку у березні, а потім у червні. Ну і поручив виконати це сумському НДКЦ з приводу проведення комплексної судової балістичної, судово-медичної експертизи. В результаті балістики дали такий висновок, з якого потерпілим було важко зробити бодай якісь оцінки. А судмедексперти при цьому взагалі не були залучені. Потерпілі, обурені такою поведінкою фахівців, звернулися до прокуратури. Тобто, якщо сказати язиком КПК, який вже втратив чинність, порушена кримінальна справа. Ми будемо з'ясовувати, чи це була помилка, чи це була службова недбалість, чи може щось інше. Про це я не берусь зараз сказати, бо лише після закінчення слідства остаточно буде визначена ситуація. Наразі у прокуратурі також триває слідство щодо стрільби з мікроавтобусу по зупинці громадського транспорту «М'ясокомбінат» у жовтні цього року, де постраждав Руслан Адаменко. Аби попередити подібні випадки, прокуратура розпочала перевірку законності видачі дозволів на носіння травматичної зброї. І вже є результати. Під час цієї перевірки ми постараємось з'ясувати, яке коло осіб отримує ці дозволи на носіння та застосування цієї зброї і чи нема десь порушень чинного законодавства. Попередні є в нас результати, і ми зараз за одним конкретним фактом проводимо більш ретельну перевірку. До цієї перевірки вже долучені працівники оперативних служб, і по цій людині ведеться оперативна робота. Право носити таку зброю надається людям небезпечних професій, наприклад, журналістам, які проводять власні резонансні розслідування. Однак почасти користуються зброєю саме ті, від кого ця небезпека надходить. Ігор Тельцов, Микола Ніколаєнко, АТВ. Сумська зміна залишила позаду п'ятьох суперниць та фінішувала на першій сходинці. У футбольному центрі «Барса» відбулися змагання на першість області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Футзальний турнір зібрав 6 найкращих дівочих команд із Сум, Краснопілля, Конотопу та Великої Писарівки. До початку матчу лишаються лічені хвилини. Дівчата у червоному активно розминаються. На футбольний двобій налаштовані рішуче. Ми завжди настроєні на перемогу, і ми думаємо, що ми заб'ємо 3 гола. Пускай побідіть найсильніший. І хоча футбол не надто швидкісний, втім жаги до перемоги дівчатам не займати. Із перших хвилин гри на паркеті точиться запекла боротьба. Підтримка рідних стін таки далася в знаки. У дебютному матчі проти Краснопілля, як зрештою і в інших іграх турніру, сильнішими виявилися футзалістки Сумської дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна». Відтак саме їм і дісталися золоті нагороди. Другі і треті місця розділили між собою дівчата з Конотопу та Великої Писарівки відповідно. В сравнении участвуют девчонки 1998 года рождения. Команды укомплектованы сильнейшими спортсменками детской и юношеской спортивной школы. Эти соревнования – один этап из этапов отбора в сборную команды области и один из этапов подготовки команды ЮСШ к всеукраинским соревнованиям. На сьогодні в області вже розроблена програма розвитку жіночого футболу, в рамках якої проводяться футзальні турніри. Крім того, як повідомило керівництво дитячого центру «Барса», вже навесні за підтримки Федерації футболу України на Сумщині має з'явитися жіноча регіональна футбольна ліга, аналогів якій у державі не існує. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Жіноча команда Української академії банківської справи святкувала перемогу в матчі чемпіонату України з футзалу у вищій лізі. Сумчанки здолали команду ІМС з міста Черкаси. На своєму паркеті фінансистки гостям з Черкас не залишили жодного шансу. Вже на першій хвилині матчу Вікторія Чакір показала, хто господар в цій зустрічі. До сирени на перерву Наталія Гурнець та Олена Шевченко перевагу фінансисток закріпили. А після відпочинку Вікторія Чакір оформила дубль, а Наталія Гурнець – хет-трік. В
підсумку впевнена перемога підопічних Олександра Ткаченка з рахунком 6-0. В інших матчах туру біла лінія зі Шкарівки з рахунком 4-9 поступилась Уманській Ятрані, а полтавська Ніка ПНПУ та Дніпропетровська Злагода розписали мирову 3-3. Злагода випереджає білічанку на одне очко. Проте команда з Коцюбинського має гру в запасі. Дівчата Української академії банківської справи нині на 5-му місці. На цю годину в мене все. Я дякую за увагу та чекаю на вас в наступному ефірі.